Зима для безпритульних тварин часто закінчується летально. Холод і голод протягом холодного періоду нерідко забирають життя покинутих чотирилапих. Ну, для того, щоб тварині зогрітися, перше, що потрібно, це годування і в великих обсягах, тому що сита тварина, вона має енергію, організм має енергію для согріву, і так їй легше пережити зиму. Зоозахисники не в змозі допомогти всім собакам та котам, які живуть на вулицях. Влаштувати всіх тварин до притулку реальної можливості немає. Туди потрапляють тільки хворі, маленькі та травмовані. У нас притулок, не притулок, а пункт тимчасової перетримки тварин. Туди попадають тварини, скажімо, вперше, якщо вони потребують допомоги. Плюс туди попадають тварини, які їх після стерилізації, тобто їх треба перетримати, після операційну перетримку зробити. Ну, і ми стараємося якби дедалі менше повертати на місто вилову тварин, а прилаштовувати. Основна задача буде нашого центру – це забирати собак з вулиць і прилаштовувати їх в сім'ї. Ну, тобто ми врахуємо, що собака не має бути ні в притулку, ні на вулиці, вона має мати сім'ю. Містян закликають бути добрішими до безпритульних тварин, адже елементарний прояв милосердя може змінити долю чотирилапого. Зимовий час, звісно, хочу закликати всіх, хто якби поважає себе і тварин, і якщо холодно, то бачите тваринку, підгодуйте. Ну, якщо тварина сита, вона ці важкі дні переживе. Треба бути до всього людяним в першу чергу. Як до тварин, так і до навколишнього середовища, так і до людей. Ми багато чого проходимо, переступаємо, не бачимо нічого, а невеличка допомога, вона б могла багато чого покращити. Та під час здійснення добрих вчинків не забувайте про правила безпеки поводження з тваринами, щоб уникнути неприємних ситуацій. Обов'язково ніколи не лізти до тварини з ласками лишніми, там гладити або ще щось, бо після того можна попасти до лікаря-рабіолога. Тобто тварини, якщо хочете підгодувати, насипали корма, якусь мисочку або що, відійшли в сторонку, тварина поїла, звісно, потім після себе прибрати, то не смітити. А дуже часто є таке, що хочуть, крім того, що погодувати, а ще погладити, прилащити. Не кожна тварина, вона розуміє це як ласку, думає, що це посягання на її якби життя і може бути агресивним. Тож пам'ятайте, добрі вчинки прикрашають людину, і навіть незначний прояв доброти може врятувати чиєсь життя.